Ну, давайте з вами подумаємо. 27 років Україна намагається стати на ноги, проводить вибори, люди виходять на революції, здається, міняють обличчя при владі. Але реально в житті людей все тільки погіршується. І якщо ми хочемо реально навести лад в нашій державі, якщо ми реально хочемо поміняти місцями владу і людей, не влади диктують людям, що робити, а люди вказують владі, що робити, для цього нам потрібно прийняти нові правила нашого життя. Це і є нова Конституція. Чому ми хочемо, щоб вона була народною? Да тому що завжди всі зміни до Конституції, нова Конституція в 96-му році, приймалися за спиною людей, в кулуарах. Ніколи люди не приймали участь в розробці тих правил життя, які би їх влаштували. І тому зараз прийшов час. Нам треба розробити разом, всім суспільством, з участю інтелектуальної частини всіх наших інституцій, розробити нову народну конституцію і прийняти її не в парламенті. Тому що в парламенті і сидить частина тієї мафії, з якою люди борються багато років. А прийняти її треба на референдумі, всенародному референдумі. І закріпити саме те бачення, як люди хочуть жити. І тоді чиновники будуть не володіти людьми і не диктувати людям, а вони будуть призначатися людьми, контролюватися суспільством, відповідати перед суспільством і робити те, що їм доручила країна робити. Нам потрібна Конституція, як Біблія, знаєте, яку неможливо не виконати і яка реально поміняє наше життя.